Про події війни говорить Стратко. За червень цього року ліквідовано 33 713 окупантів і знищено 5588 одиниць озброєння та військової техніки росіян. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Серед знищеної техніки, зокрема, 352 ворожі танки, 589 бойових броньованих машин та 1393 артилерійські системи. Що стосується нинішньої ситуації на полі бою, то інтенсивність бойових зіткнень залишається високою. За уточненою інформацією, протягом минулої доби зафіксовано 142 бої зіткнення, повідомили у Генштабі ЗСУ. Так, Сили оборони України зупинили 10 спроб армії РФ прорвати оборону в районах Кліщіївки, Нового та Часового Яру Донецької області. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця підполковник Назар Волошин. Зауважимо, що з 1 липня Збройні Сили України змінюють підхід до інформування ситуації на полі бою. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Генерального штабу ЗСУ капітан Андрій Ковальов. Генеральний штаб Збройних сил України від сьогодні дійсно переходить на триразове інформування про ситуацію щодо російського вторгнення та ситуації у зоні бойових дій. Щоденно о 8 ранку на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати підсумкове зведення про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів за минулу добу. А також закликаю наших телеглядачів вмикати щобудня о 8 ранку національний телевізійний марафон «Єдині новини», де речники Генерального штабу повідомлятимуть вам свіжу інформацію про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів. Вдень на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати проміжне зведення щодо поточної ситуації на фронті станом на 16:00. Наприкінці доби на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати зведення із загальною ситуацією на поточну добу станом на 22 годину. У разі потреби будуть видаватися окремі експрес-повідомлення про значущі події щодо відсічі збройної агресії РФ проти України. Підтримуйте Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні! Марк Рютте у своєму останньому на посаді прем'єр-міністра Нідерландів зверненні до народу закликав підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. Надзвичайно важливо, щоб Україна була включена до Євросоюзу та НАТО. Разом ми сильніші, ніж наодинці. Особливо зараз, коли війна відбувається за кілька годин польоту від нашої країни, наголосив Рютте. За його словами, ця думка має мотивувати продовжувати підтримувати Україну. Нагадаємо, 26 червня Марк Рютте був офіційно погоджений новим генеральним секретарем НАТО. Його кандидатуру підтримали всі 32 держави-члени Альянсу. До своїх обов'язків він має приступити у жовтні цього року. Колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі генерал Уеслі Кларк вважає, що війна в Україні закінчиться лише тоді, коли російський диктатор Володимир Путін зрозуміє, що не може перемогти та утримувати тимчасово окуповані території. Про це він заявив в інтерв'ю на телеканалі «Еспресо». Часто чуємо, що вона має закінчитися дипломатичним врегулюванням. Адже всі війни зазвичай закінчуються якоюсь письмовою угодою. Але питання в тому, що ляже в основу цієї угоди. Основою для неї мають бути результати української концепції витіснення росіян, вимоги, які ця концепція породжує, і рішучість їх виконання в процесі реалізації плану. Як тільки це почне відбуватися, гадаю, що Путіна можна буде подолати. І я впевнений, що він точно не вдасться до ядерного сценарію. Генерал Кларк також впевнений, що звертаючись до Північної Кореї, Китаю та Ірану по допомогу, Путін зробив величезну помилку. На його думку, ця коаліція ще більше відштовхне Захід від РФ та збільшить підтримку України у боротьбі з російською агресією, стимулюючи західні країни надавати ще більшу допомогу. Національне військове меморіальне кладовище отримало позитивний висновок щодо проєктної документації на будівництво першої черги. Це означає, що вона розроблена відповідно до діючих державних будівельних норм, стандартів та правил, зазначив ВО міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Так, ми пройшли експертизу, отримали позитивний висновок. Наразі готується документація на об'явлення торгів. Безпосередньо після закінчення торгів ми зрозуміємо, як компанія переможе в Прозоро і будемо знати, хто буде будувати. А так починаємо роботу в побудові, закладена це під'їзна дорога, це безпосередньо вхідна група, це сектори поховань, як
традиційним способом також будуть будуватися колумбарні стіни, будинок трауру, і безпосередньо починаємо роботу на відпрацювання проєктної документації на другу чергу, для того, щоб не втрачати час, і проєкт рухався уже з нормальними темпами. Також у першій черзі буде збудовано зупинки громадського транспорту, насосна станція, локальні очисні споруди. Нагадаємо, що наймасштабніший в історії України проєкт із вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників і захисниць буде реалізований у Гатненській територіальній громаді неподалік Києва. І за словами очільника Міністерства у справах ветеранів Олександра Пархуна, перші поховання на Національному військовому меморіальному кладовищі відбудуться вже в цьому році. Кілька військових баз США в Європі переведені в режим підвищеної бойової готовності через загрозу терактів, повідомляє CNN. Зокрема, такий рівень небезпеки запровадили 30 червня на американській військовій базі у Штутгарті в Німеччині, де розташована штаб-квартира командування військ США у Європі. Один зі співрозмовників CNN, який перебуває на військовій базі США в Європі, на умовах анонімності розповів, що вони не бачили такого рівня загрози щонайменше 10 років. Як зазначає телеканал, невідомо, які розвідувальні дані викликали посилення заходів безпеки. Журналісти CNN припустили, що підвищення заходів безпеки на американських базах може бути пов'язано зі зробленими раніше європейською владою заявами про потенційну терористичну загрозу напередодні Олімпійських ігор у Парижі та під час чемпіонату Європи з футболу, який зараз триває в Німеччині. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.